Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас сонячний гібридний інвертор від компанії ESA з номінальною потужністю 3000 Вт. В комплекті з інвертором йшов такий інвойс. Я попросив продавця вказати коректну вартість інвертора. Він обійшовся $160 і не підлягав розмитненню. Прийшов дійсно без розмитнення, митниця пропустила без проблем. Плив, напевно, морем. Загальний термін доставки склав десь 35 днів приблизно. Вага інвертора складає 5,7 кг. Модель інвертора вказано iSolar SMH232K. Значить, потужність 3200 вольт-ампер або 3000 Вт. Ну, грубо кажучи, треба орієнтуватись на 3000 Вт. 24 вольти по акумулятору, 125 ампер. Струм виходить 3000 Вт. Ну, по факту, струм буде більше з урахуванням коефіцієнта корисної дії, перетворення. Далі значення по мережі 230 вольт. Потужність сонячних панелей 3000 Вт також, повна потужність інвертора. Максимальний струм заряду 80 А, це, напевно, саме по сонячному входу. Номінальна напруга сонячного входу 240 вольт, максимальна 450, але от цікавий діапазон мінімальної напруги 55 вольт. Я думаю, спробую перевірити, чи дійсно при 55 вольтах буде працювати, бо у PowerMert і інших інверторів високовольтних у них зазвичай йде більше 90 вольт. Навіть 100-110 починає працювати лише сонячний вхід, тому 55 вольт досить цікава. Низька така напруга. Температурний діапазон від 0 до 55 градусів вказано. Всередині чутно бовтається якась пластикова кліпса. Бажано розібрати і дістати її. Вона не думає, що буде заважати роботі. Я бачив, що там саме пластикова, але розберу і дістанемо, подивимося заодно виконання всередині інвертора. Інструкція користувача, ну, така звичайна, як і до PowerMert, іде ультронікоподібних інверторів. Менюшки всі також схожі, тому я думаю, інвертор має бути всередині схожим на PowerMert і на інші інвертори. Графіка заряду. Взагалі інвертор такий досить симпатичний. Скруглені форми і невеликий корпус. Він реально мініатюрний, можна сказати. Автоматичний вимикач по входу, input breaker, саме по мережі, не по виходу. Клемники не дуже якісні, але в принципі схожі до клемників, які в PowerMert інвертора, на батареї вже і на сонячний вхід кращі. Два вентилятори, здається, 60 мм. Такі у нього форми, кнопка. Збоку немає фільтрів по бокам. І пластина для кріплення. Знизу відкривається доступ до підключення вхідних-вихідних клем 220 вольт і акумулятора сонячних панелей. Є короб пластиковий для направлення повітря. Все, як і у PowerMert, дуже схоже. Відпала така пластикова кліпса, нічого критичного, встромив її на місце. Інвертор виконаний по класичній схемі. Схема є детально намальована, до нього до PowerMert інвертора, але воно, бачу, все однакове. Ось по такій схемі виконаний. Це така загальна принципова схема. Сонячний вхід, загальна високовольтна шина, вихідне навантаження і вхід, який комутується через дві релюшки. Тут так само дві релюшки, сонячний вхід, підключення акумулятора, вхід-вихід, високовольтна частина, на якій розміщуються транзистори G40, T60, CR мікрофірма, 40 А, 650 вольт транзистори. Ці з одної партії, гарні, немає до них ніяких претензій. Діод між ними встановлений. Ось цей діод. 4 транзистори, які генерують синус, H-міст. Ось цей H-міст. 5-й транзистор. Оцей, і 4 транзистора, які йдуть відразу після трансформатора. Трансформатор один. Але, як вже бачили по тестуванням, хто там раніше дивився огляди інверторів, такий трансформатор 3 кВт потужність тягне. Високовольтна шина, конденсатор на 500 вольт, 470 мікрофарад,
Дросель для заладжування синусу, дросель з конденсатором, які працюють. Ось цей дросель і конденсатор. На платі видно сліди лаку, тут залито лаком. Тут також сліди лаку, не все залито лаком, низьковольтна з процесором, повністю залито лаком з обох сторін. І, можливо, задньої частини плати також залити лаком, бо бачу, що є потьоки лаку. Мені здається, що з задньої частини вона повністю залита лаком, там SMD-компоненти встановлені, і це зробить роботу більш безпечною. Підключення Wi-Fi модуля. Ніколи в ці роз'єми не підключайте RJ45 до роутера, бо спалите оцю плату. Лише Wi-Fi модуль. Тут Wi-Fi модуль в комплекті не був. З Wi-Fi модулем інвертор коштував доларів на 20-30 дорожче. Ну, цікаво, що така частина інвертора пуста. Напевно, це загальний корпус і для 4,2 кВт інвертора. Я думаю, так само корпус однаковий, просто плата там більших розмірів має. Продування повітря йде забор з верхньої частини і видувається донизу. Вентилятори встановлені, щоб продувати вниз. Можна зробити модернізацію, перевернути вентилятори, зробити регулювання. Вентилятори схожі до інвертора PowerMer, трьохпровідні. Так, два вентилятори, обидва три проводи використовуються. Тому є датчик наявності обертів. Якщо повністю зупинити вентилятори, то інвертор видасть помилку. По радіаторам вони схожі, як на мене, до інвертора PowerMer на 3 кВт. Ну, плата загалом дуже схожа. Низьковольтні транзистори NCE 82H140, 82 вольта і 140 ампер при температурі 25 градусів, здається. Транзистори, наскільки так бачу, з одної партії номери, питань немає. Китайські транзистори, але виглядають гарно. Не бувши у використанні. Плата з процесором. Процесор не бачу, який встановлено. На ньому наклейка. Ну, така платка. Вся в лаку. І низьковольтна ця частина. Роздивлявся транзистори, там також все залито лаком, видно сліди лаку. З іншої сторони високовольтного радіатора встановлено транзистор і діод. Діод бачу на 20 А 650 вольт, а транзистор CR Micro на 60 А G60 T60AK3 HD. Такі транзистори встановлюють у 6,2 кВт інверторі для нарізання синусу. Побачив деяку схемотехнічну відмінність інвертора саме в підключенні нуля. Нуль підключається на одну і ту саму доріжку, абсолютно на ту саму. Ось один нуль і ось інший. І там одна доріжка йде силова на обидва контакти. Я сподіваюся, видно ось ця доріжка. А емі-фільтр перенесли вище. Бо от інвертора PowerMer фільтр знаходиться на вході, і якщо нуль об'єднуємо, вхідний і вихідний, то виходить, що ми цей фільтр замикаємо, і він по нулю не працює. Тут його перенесли вище, нуль зробили спільним. Нуль, який приходить, який йде на навантаження, він спільний і встановлений емі-фільтр в цьому місці. Тому нуль можна об'єднувати, він і так фактично об'єднаний, це один той самий нуль. Це дуже добре, тому що в більшості щитків нуль загальний силовий і зручніше підключати в мережу, не треба розділяти нуль. Без проблем можна його об'єднати. Всі з однієї партії, виглядають гарно, встановлені на термопрокладку. Не знаю, чи то силікон, чи щось інше. Хотілося б кераміку, але яка є вже прокладка. Лапки всі запаяні, гровери, видно, затягнуті. Підтягувати не буду, напевно. Встановив температурні датчики. Радіатор малий, радіатор великий на цьому радіаторі збоку. Вон термопара. Дросель синусу найбільше буде нагріватись. І на трансформатор також встановив на скотч приклею. Будемо вимірювати температуру також в процесі роботи. Підключаю інвертор до 4 комірок і від 280 буду використовувати без БМС-ки, але вам, в принципі, так не раджу робити, я буду обережно. Підключив інвертор до акумулятора, вже працює 46 хвилин. Температури такі 37 градусів радіатор великий, 29,5 малий радіатор, трансформатор 41 градус і дросель 49 градусів, найбільша температура. Вентилятори не включались за цей час, можливо градусів
50 чи 40 по радіаторам мають включатись вентилятори. Під час включення інвертора чутно роботу вентиляторів. Зараз включу його. Запустив інвертор. І тестове включення вентиляторів проходить під час запуску. Спочатку один вентилятор, потім другий. Обидва працюють, інвертор бачить, що вентилятори обертаються і не видає ніяку помилку. На вихід виставив 220 вольт, бо у мене мережа зараз на виході також має 220 вольт. Підключив двохканальний осцилограф і відразу видно вхідну і вихідну синусоїду. До інвертора немає зараз вхідної мережі, бачимо 0 вольт. І от видно, значить, жовтим кольором це синусоїда, яку генерує інвертор, а зеленим від мережі 220, які приходять. І вони, видно, і та синусоїда 50 Гц, але трошечки вони не співпадають, і з часом відбувається розсинхронізація синусоїду. І коли я подам мережу до інвертора, інвертор має підтягнути свою синусоїду, яку він генерує, до синусоїди мережі, і тоді тільки включить байпас. У інвертора деякі параметри не прописані в інструкції. Струм заряду загальний виставив поки що 10 А, режим APL мережі роботи. Є режим літієвої батареї. Він не вказаний в інструкції. Battery Type. Тут вказаний лише AGM, User і Flooded. Літієвої батареї немає. Я виставив поки що. Спробую в такому режимі. Точно не знаю, по якому алгоритму відбувається заряд, саме в цьому Li Battery режимі. Ну, якщо не сподобається, то можна буде повернути до user, до користувача. Ще в цьому інверторі є режим Power Saving Mode, режим енергозбереження. І якщо його включити, то при низькому навантаженні на виході інвертор може відключати генерацію синусоїди і цим самим зберігати енергію акумулятора. Спробую цей режим. При навантаженні, можливо, 10-20, він не буде його враховувати, не буде бачити його і відключить вихід. Це може бути не завжди корисно, але для якихось варіантів може бути цікавий режим. Максимальна напруга 29,2, яку можна виставити. Інвертор досить точно відображає напругу на дисплеї. Інші параметри схожі до інверторів PowerMer і інших інверторів. Так, давайте коротенько, які параметри у мене встановлені. З чим ми працюємо 50 Гц, струм від мережі 60 А, потім буду його збільшувати. Так, ці параметри мені поки не потрібні. Заряд від сонця і від мережі одночасно. Біпер відключений. CV напруга, булк заряду 28 вольт, Flooded напруга плаваючого режиму 26,8 вольт і напруга відключення 24 вольти. Еквалізація відключена. Напруга булк заряду 28 вольт, 3,5 вольти на комірку, плаваюча напруга 26,8 вольт, 3,35 вольт на комірку і напруга відключення 3 вольта на комірку і 24 вольта виходить на 8 комірок. Напруга на батареї 26,6 вольт, на інверторі 26,5 відображається. Споживання струму, холостий хід інвертора 1,24 ампера, що дорівнює приблизно 33 Вт потужності. Від мережі я ще замірюю, скільки споживає. Значить, на виході у мене цей буде ваттметр, на вході з мережі цей ваттметр. Вони майже ідентично відображають потужність, струм, тому можна буде розрахувати коефіцієнт корисної дії досить точно. Пройшла вже майже година, інвертор не вмикає свої вентилятори, температура на дроселі 57 градусів, трансформатор 48. Такі температури, можливо, трошки пізніше включить вентилятори. Так, вмикаю мережу. Зараз подивимося, як відбудеться синхронізація синусоїд. Досить швидко синхронізував. Побачив на вході 226 вольт. Включив байпас. Тепер вхідна і вихідна напруга однакова. Є відмінність у показниках на осцилографі. Відбувається
заряд акумулятора. Струм кліщі відображають 8,5 фактичний. Зараз подивимось, скільки на інверторі. 9 ампер. Виставлений 10 ампер зарядний струм. Інвертор включив вентилятори. Працюють обидва вентилятори. Шум досить помірний. Можливо, є якесь регулювання обертами. Споживання з мережі 283 Вт. Відображається значок байпаса на дисплеї. І то, що йде заряд від інвертора. Виставимо зарядний струм більший. 60 А, нагадаю, максимально від мережі. Давайте 40 А. Вентилятори мають регулювання обертами. Це добре. Значить, можна не перероблювати систему регулювання. Ну, в ідеалі, знову ж таки, я би хотів, щоб були якісь мінімальні оберти, щоб інвертор завжди продавався на ледь помітних обертах. Ну що, 40 А дуже точно вимірює струм на диво. 39 тут на дисплеї. Давайте струм заряду 60 А. І ще оберти збільшились. 57 фактично бачимо. Споживання з мережі 1780 Вт. Power Factor 0,95, майже 1. Це добре. Коли напруга наблизиться до 28 вольт, заданої параметр bulk, то струм почне зменшуватись заряду. Температури бачимо. 48 радіатор великий, 52, 33,8, 30 градусів. Невеликі температури, охолодження справляється, поки що, звісно. Загальна напруга на клемах акумулятора 27,64 вольти, є деякі втрати на дротах. На виході інвертора 27,8 вольт і на дротах трошки втрачається. Струм заряду 60 ампер, на інверторі 59. Пам'ятаю, мій PowerMer інвертор 3 кВт, то він відображав 60 А, а фактично давав 70 А заряду. Тут те, що обіцяли, те й видає. Температури бачимо 56, 57, 30, 34. Нагрівається потрошку, але треба враховувати, що у мене тут сантиметрів 7, напевно, зазор до стола, а тепле повітря видувається вниз. Тому повітрю не дуже добре виходити вниз, бо немає вільного місця. Якщо встановити інвертор на стіні і знизу буде багато вільного простору, то температури будуть нижчі. Температура в приміщенні зараз 20 градусів. Видно, як інвертор регулює струм, він постійно підбирає, то до 60 доходить, то 59,5 регулювання струму відбувається. Ну і заряд потрошку підходить до кінця, тому що напруга 27,9 вже на акумуляторі і по мірі наближення до 28, вже 28, зараз буде зменшуватись струм. Струм заряду потрошку пішов вниз, напруга 28 вольт. Зафіксували температури, які були. Далі вони, я думаю, будуть знижуватись, тому що струм буде знижувати 61 градус і тут по 30-34 градуси. Це заряд відбувався приблизно хвилин 30, може 35. Струм на інверторі 49 А, на кліщах 50 майже. Фактична напруга на акумуляторі 27,9 вольт. Струм і далі потрошку знижується, інвертор тримає чітко 28 вольт, те, що я і задав у параметрі bulk заряду. Струм споживання з мережі 6,8 А, Power Factor 0,9, потрошку зменшується і загальна потужність 1300 Вт з мережі споживання інвертора на заряд акумулятора 41-42 А, на кліщах так само 41-42 А. Струм заряду 30 А, на кліщах також 30-30,5. Напругу тримає 28 вольт. Чутно, що оберти зменшились. І таке враження, що вони зменшуються динамічно. Чим менша температура, тим оберти менші. Є автоматичне регулювання. Там не декілька швидкостей заданих, а оберти плавно регулюються по мірі необхідності. – 23-24 ампера струм заряду і тут на кліщах майже те саме. До речі, напруга
219,8 вольт. 220 вважаємо, тут так само 220 вольт. Тут 219 вольт на цьому ваттметрі. Заряд завершиться, напевно, при струмі близько 10 ампер. Коли струм впаде до 10 ампер. Перейде тоді вже в плаваючий режим, в режим підтримки. Ну, на 20 амперах заряду він взагалі тихенький. Ну, в приміщенні з ним спати не зможете, але не сильно шумить. Працюють обидва вентилятори на невеличких обертах. Струм заряду 15 А, на кліщах так само 15 А. Світлодіод Charge моргає, означає, що заряд відбувається у bulk режимі, в основному режимі заряду. Цей світлодіод горить постійно, означає, що мережа присутня. Все, завершився основний цикл заряду. Видно, світлодіод загорівся Charge зеленим кольором, значить йде режим підтримки. І, напевно, 1 ампер йде споживання з акумулятора, поки напруга не спаде до плаваючої напруги. Бачимо, напруга потрошку знижується, 27,6 вольт вже. І відразу вентилятори зупинились. Інвертор вважає, що при таких температурах немає резону охолоджувати. 42 градуси на радіаторі і 26. Напевно, градусів при 50 вентилятори включаються, точно не знаю. Але зараз вентилятори не працюють. Споживання з мережі зараз 15 Вт. На струм не варто орієнтуватись, хоч він і пише 3,7 А, але це в імпульсах, не по всій синусоїді йде споживання струму. Струм споживається такими, можна сказати, голками. Я замовлю собі струмові кліщі, щоб можна було на осцилографі бачити споживання струму. Але вони споживаються не по всій синусоїді, тому це такі імпульсні пікові споживання. От оцей Power Factor якраз вказує на те, що не по всій синусоїді йде споживання струму. Тому орієнтуйтесь на от такі показники 15 Вт. Power Factor він може не дуже коректно вимірювати, я ще спробую цим ваттметром. І споживання може там бути близько 30 Вт. Або коли вже інвертор перестане споживати струм з акумулятора, то буде повне споживання із мережі. Загалом заряд відбувався приблизно 50 хвилин. Сильно інвертор не нагрівся. В плані нагріву під час заряду 60 А струм немає питань. А під час роботи інвертора, коли він буде генерувати синусоїду від акумулятора, то нагрів буде більший, я думаю, значно. Коли навантаження буде там 2,5 кВт чи 3, температури будуть доходити до 90-100 градусів. Стосовно цього струму, що інвертор зараз споживає 0,95 А з акумулятора. Це буде відбуватися ще недовго. Коли напруга впаде до 26,8 вольт, він перестане споживати із акумулятора. І я так думаю, що інвертор почне генерувати напругу для своєї роботи. Оцей 1 ампер, який він споживає, він почне підзаряджати акумулятор. Ну, не в плані підзаряджати, він почне тримати цю напругу 26,8 вольт. І з цієї напруги буде брати струм для своєї роботи. Тому що інвертор фактично не може живитись без акумулятора, він живиться саме від напруги, яка йде на акумулятор. Тому от такий оцей режим, що спочатку після заряду він буде споживати з акумулятора, а потім почне генерувати напругу для своєї роботи. Напруга на інверторі вже 26,8 вольт. Інвертор продовжує споживати з акумулятора 0,9 А. Після булк заряду пройшло вже хвилин 10 приблизно. Ну, напевно, ще трошки, і вже інвертор перестане споживати з акумулятора. Видно, потрошку споживання з акумулятора зменшується, напевно, по мірі того, як напруга знижується, і споживання з мережі потрошку зростає. Бачимо вже 19 Вт. Такий баланс виходить, що з мережі починає більше брати, а з інвертора менше. В цьому немає нічого критичного абсолютно. За ці там, хвилин 10-15 інвертор спожив з акумулятора, ну, можливо, 0,2-0,3 Ампер-години, не більше, тому що струм невеликий, тому ніяких проблем в цьому немає. Видно, струм зменшується, споживання з мережі зростає.
Зараз видно, інвертор підзаряджає акумулятор, тримає от саме в цьому буферному режимі, напруга зменшується, видно, і акумулятор бере трошки струму для заряду. Споживання з мережі виросло до 70 Вт. Бачимо, що в ці моменти він показує, що підзаряджає потрошки акумулятор на піктограмі. Тут відображає 2 ампера струм. Бо, як бачимо, це не дуже коректно, але ну от такий режим. Значить, він намагається тримати напругу, яку ми виставили 26,8 вольт, і потрошку підзаряджає акумулятор. Акумулятор ще, видно, не дуже наситився, і тому потроху бере струм. Як варіант, можна встановити оцю напругу флоутінг ще трошки меншою, приблизно 3,34 вольта на комірку. Це не дуже важливо, і це такі більш, можна сказати, релігійні питання, яку напругу тримати в буферному режимі. Але от інвертор потрошку дозаряджає акумулятор. Він вже в такому режимі, коли він вже вийшов на дозаряд акумулятора, він вже не буде брати з акумулятора для власних потреб. Він завжди буде брати з мережі, і якщо є потреба, потрошку підзаряджати акумулятор. В такому режимі бачимо, дросель найбільше нагрівається, 71 градус. Тут радіатор великий 55. В теорії має включитись вентилятор скоро, хоч трохи продути. І тому я прихильник того, щоб мати постійно легку продувку. Може якийсь додатковий вентилятор встановити, щоб він постійно продував корпус і зменшував тим самим температуру цю в простої, щоб не було 70 градусів, а там 50 чи 40 завжди було. Бо конденсатори, які встановлені поряд біля дроселя, будуть потроху висихати, і які біля радіаторів встановлені, також будуть потроху висихати. Пройшло ще хвилин 10, і вентилятори спрацювали на маленьких обертах. Обидва дують, лівий і правий, на невеликих обертах. Температура була на радіаторі великому 60 градусів, от по ньому і спрацювало при 60 градусах. Ну, як є. Струм бачимо, трошки наче стабілізувався, але все одно поки що коливається. Є струм для заряду акумулятора. Зарядний струм потроху зменшується, майже до 0 А. Вентилятори включились при 59 градусах. Зараз подивимось, коли відключиться. – 55 градусів. 5 градусів 60 починають працювати і 55 відключаються. Зараз спробую відключити живлення і подивимось, до якої напруги. Чи буде відразу булк заряд, чи лише флоутінг режим. Відключаю вхідну мережу. Бачимо, відбулася розсинхронізація синусоїд. Споживання з акумулятора 1,2 А. Напруга на виході 220 вольт. Включаю мережу. Інвертор підлаштував синусоїду і включив байпас. Подивимось, який буде режим заряду. Так, відразу булк режим, 60 А струм. Ну, значить, при кожному зникненні буде дозаряджати до максимуму, який виставлений у вас, і потім струм буде зменшуватись до плаваючої напруги, і відповідно струм буде знижуватись. Якщо відключаємо інвертор кнопкою, байпас відключився, акумулятор продовжував заряджатись, а зараз бачимо, струм зменшився. Знижується досить інтенсивно. Зниження струму відбувається саме через те, що акумулятор вже заряджений. Хоч інвертор відключений кнопкою, але є вхідна мережа і відповідно екран він не буде відключати. Тому треба відключати відний автомат також, щоб повністю виключити інвертор. Зараз буду тестувати під навантаженням.
До речі, подивимось синусоїду на виході з інвертора. Рівна, красива, без проблем. Дав навантаження 515 Вт. Вентилятори працюють обидва на малих обертах. Споживання струму 21,5 А. На інверторі відображається споживання 516 Вт, 515, аналогічно ваттметру 513. Мінімальна відмінність в показниках. 17% від максимальної потужності. Коефіцієнт корисної дії виходить 91%. 516 Вт, струм 21,5 А і напруга 26,4 вольта з акумулятора. Пройшло 30 хвилин, навантаження 500 Вт, температури бачимо до 40 градусів, 40 градусів дросель, радіатори 35-26 градусів. Невеликі температури, без проблем, оберти у інвертора. Вентиляторів також невеликі, але деякий шум є. Після відключення навантаження секунд через 30 вентилятори зупиняються. Зупинились. Навантаження 1,7 кВт по ваттметру на дисплей інвертора так само. Коефіцієнт корисної дії виходить майже 93%. Струм 71,5 А з акумулятора. Температури поки невеликі. Інвертор працює на підвищених обертах вентилятора. Почав відлік 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, навантаження 1,7 кВт. Температури на радіаторах 55 градусів, 37 градусів, дросель 50, загалом невеликі. Оберти вентиляторів постійні, напевно, десь трошки вище середніх. Нормально працює, 70 А струм, синусоїда без спотворень. Навантаження зараз 60 Вт і вентилятори не вмикаються. Напевно, Вт 200 починають працювати. Зараз споживання 196 Вт, вентилятори не вмикаються ще. Включив навантаження. 200-220 Вт починають працювати вентилятори. Навантаження 2,3 кВт. Коефіцієнт корисної дії 93%. Синусоїда рівна, без значних спотворень. Струм на інверторі відображається 100 А, на кліщах 96,6. Під час заряду точніше вимірює інвертор струм. Пройшло 30 хвилин. Температури бачимо 62 градуси на великому радіаторі. Я думаю, десь до 65 нагріється. На інших радіаторах і дроселі нормально. 100 А струм. Синусоїда в нормі. На дисплеї, до речі, відображається 75% завантаженості інвертора. Споживання 2,8 кВт, 2,83, 92% завантаженості, тут 2,79. Коефіцієнт корисної дії виходить 93%. Струм по кліщах 121 А, на інверторі 127. Синусоїда, до речі, рівномірна, без спотворень. Пройшло 20 хвилин, навантаження 2,85 кВт, по цьому ваттметру там 2,78. Температура 75 градусів на великому радіаторі. Не критично, але піднімається. Тому довгочасно на більше ніж 2,5 кВт я би не радив навантажувати довше, ніж хвилин 20-30. А так загалом 75 градусів це небагато. Зараз перевіримо захист по перевантаженню. Дам навантаження більше 3 кВт. Моргає ще перевантаження. 3,15. – 105% навантаження. Струм 147 А, на кліщах 138.
Ну, напевно, йому треба трошки більше для відключення. 3.15 тримає. Не буду, напевно, довго знущатись над інвертором. Температури ростуть потроху. Зараз перевірю, щоб точно спрацював захист по перевантаженню. Спрацював, вентилятори продувають корпус, і інвертор знову запустився, тому що включений автоматичний перезапуск після перевантаження. Загалом по перевантаженню непогано тримає. Даю фонове навантаження 1,6 кВт і запуск насоса свердловини потужністю 1400 Вт і з пусковою потужністю десь 3000 Вт. 2,95 кВт загальне споживання. Нормально запустив насос, зараз накачає воду і відключиться. Цікаво, що горить перевантаження, хоча 3 кВт немає. Все накачав, але цікаво, що помилка залишилась активна. Через 30 секунд помилка зникла. Включив вимірювання на кліщах максимального струму, подивимося, який буде струм під час фонового навантаження 1,5 кВт і запуск насосу свердловини. Включаю фонове навантаження, бачимо струм 68 А і вмикаю насос свердловини 166 А. Піковий струм був. 166 А на 26 вольт, 4,3 кВт потужність була по акумулятору, ця пускова. Це те, що зафіксували кліщі. Зараз перевірю цей параметр Power 7 Mode Enable Disable. Зараз він у мене відключений. Режим енергозбереження. Зараз у мене параметр відключений. Спробую його активувати. І відразу зникла напруга на виході. І дивіться, цікаво, яка синусоїда. Я чую в інверторі, клацає, як годинник. Кожну секунду. І, напевно, він подає сигнал. Зараз подивимось. В цьому режимі інвертор подає раз в секунду 2 періоди синусоїди на вихід інвертора. Бачимо один період і другий. І якщо є навантаження, він його детектує, що йде споживання потужності, і повноцінно включає вихід. Цим самим забезпечується режим енергозбереження. Але якщо навантаження невелике, як, наприклад, це розумний ваттметр, він споживає там 3-5 Вт потужності, і тому не активує синусоїду на постійно. І в цей момент з інвертора струм 0,36, 0,38, 0,39 А. Навіть до 0,4 А доходить на 26,2 вольт, 10 Вт споживання інвертора. Це небагато, такий цікавий режим. Якщо у вас є потреба зекономити ці вати, не витрачати їх впусту, то можна активувати. Інвертор буде відповідно і менше нагріватися. Думаю, у вихідні транзистори на великому радіаторі будуть холодні. Дросель, напевно, також буде менше нагріватись. Ну і взагалі, все буде менше нагріватись, тому що менше загальне споживання. Але нам потрібно, щоб інвертор включив вихід синусоїди, коли ми підключили навантаження. То я зараз вмикаю паяльник. У нього потужність Вт, 60 Вт заявлено, там може бути трошки по-іншому. І інвертор не активував вихід. Він його сприймає як невеликий. Включаю чайник. Ну, на чайник він реагує. Запустив синусоїду генерацію. По кліщам бачимо струм 67 А. Вимикаю навантаження. І через якийсь час він, напевно, відключить генерацію синусоїду. Все, відключив. Ну, такий цікавий режим. Зараз перевіримо, наскільки це мінімальне споживання, щоб він детектував навантаження. Зараз спробую ноутбук підключити. У нього навантаження невелике, Вт 15-20. Зараз він без ніякої роботи, просто включений. Але не бачить. Зараз включу якусь задачу, щоб навантажити процесор.
Не бачить інвертор цього споживання. Можливо, блок живлення не встигає запуститись у ноутбуці, щоб почати споживати. З такою синусоїдою, щоб вийти на режим, йому треба, щоб синусоїда була постійна, я так думаю. Підключив телевізор, десь 100 Вт навантаження, вмикаю. На телевізорі бачу, проморгує світлодіод, але не включається. Ну, потрібно таке постійне, активне навантаження, щоб він активувався. Тому, ну так, може комусь цей режим підійде, але явно не всім. Підключив такий дремель, мінімальні оберти виставив, вмикаю. Бачимо, запустився, потужність 13 Вт, відключився. Навіть 55 Вт, все одно йому 60 Вт мало. Подав активне навантаження 60 Вт і він відключає все одно вихід. Зараз включив знову. Така нестабільна робота цього режиму. 200 Вт нормально працює. Напевно, Вт 100 йому потрібно, там, чи 150 для стабільної роботи в цьому режимі. Тому як підключить якийсь роутер, там, телевізор, не вийде він, просто у вас не запуститься і невелике споживання буде. Так, подаю в цьому енергозберігаючому режимі напругу на інвертор, мережу. А він просто активував байпас. Звісно, все, що з ходу йде на вихід. Мережа 220 вольт. І зараз піде заряд акумулятора. Струм я виставив 10 А. Фактичний бачимо 8 А. Зараз спробую зафіксувати швидкість переходу на акумулятор. Заявлено 10 мс в режимі UPS і 20 мс в режимі APL. Ось ці режими APL і UPS. Зараз в мене встановлений режим APL. В режимі APL інвертор не такий вибагливий до напруги. Бачимо 90-280 широкий діапазон. І до форми синусоїди. Тому в цьому режимі він зможе працювати з генератором. Має працювати. Перевіримо ще. Повний період синусоїди – це від початку, скажімо, і так само, коли синусоїда закінчує в цьому місці, в нульовій точці. А півперіод – це половинка синусоїди. І відповідно у нас повний період – це 20 мілісекунд, а півперіод – 10 мілісекунд. Значить, інвертор має після зникнення мережі перейти, згенерувати свою синусоїду або за півперіод, або за повний період. Ну, спробуємо визначити, наскільки швидко він це робить насправді. Для більшості техніки 10-20 мілісекунд – це нормальний час, за який той же комп'ютер не встигне вимкнутись і так далі. Добре, пробую відключати автомат. Зараз передивлюсь відео. Ну, те, що я побачив на відео, начебто один період ми повністю втратили, 20 мілісекунд, режим APL. Тому начебто все, як заявляє виробник. Видно, у нас відбувається розсинхронізація з часом синусоїди. Генерує відразу інвертор синусоїду в такт з тою синусоїдою, яка була, режим APL. От у нас зникла мережа, і він однаково генерує. А вже потім у нас набігає оцей розсинхрон. Але це не критично, бо ми подаємо напругу, і він у нас підлаштовує синусоїду знову. Повертає. Подав напругу, підлаштував свою синусоїду під мережу і ніяких проблем. Включив байпас. Так, я зараз ще раз хочу повторити. Вже лишив просто синусоїду, яку генерує інвертор. Вхідну відключив, вхідний канал, мережу. І відключаю мережу. На жаль, не помітили. Цей час переходу десь випав за межі. Відключаю. Так само не видно, треба збільшити. Почався заряд. Відключаю. На жаль, не можу так услідкувати. Так, зараз спробую трошки по-іншому. Він, осцилограф має деяку пам'ять, записує трохи, тому зупиню осцилограф і подивлюсь, промотаю. Відключаю. Може побачу. Ні, не бачу цього півперіода.
зниклого. Зараз ще спробую. Так, відключаю. Так, тут вже він потрапив на кадр. Ось цей період зникший. На цьому місці в нас зникає напруга. І інвертор, грубо кажучи, один період втратив і почав генерацію синусу. Трошки по амплітуді тут він не дуже гарно то зробив, але загалом втратили один період і перейшли на акумулятор. Непогано все, як заявляє виробник. Тепер спробуємо в режимі UPS повторити. Виставляю режим UPS, третій параметр. Так, режим UPS, відключаю напругу. Так, ось бачу цей момент. Ну тут взагалі ми не втратили, ну в цьому, тут напевно зникла напруга і ми втратили півперіод. Ну майже ідеальний перехід. Це він з режиму заряду перейшов на акумулятор і почав генерувати синус тими ж транзисторами, які використовуються і для заряду також. Ну, це така дуже феноменальна робота, я б сказав, щоб це все плавно так зробити. Так, пробую ще раз режим UPS. Відразу бачимо, в цьому місці було зникнення. Ось так виглядає. Півперіод втратили і почали генерувати, але в даному випадку почали генерувати синхронно з тою ж частотою і в тому режимі, як було до зникнення напруги. Просто втратили півперіод. Більше того, навіть півперіод повністю не втратили, у нас в цьому місці зникла напруга, а тут ми вже інвертор почав генерувати вже напругу. Тому навіть менше півперіода. Там 8 мілісекунд, наприклад, втратили часу на перехід. По амплітуді тут півперіод вийшов такий також, ну, замалий по напрузі, але не критично. Так, повторюю ще раз режим UPS. Відразу бачимо. Ну так, схоже, що частота залишається та сама синхронізація. От у нас тут зникає, ми втрачаємо оцей півперіод і продовжується. Ну, я зараз підключу вхідну мережу, ми ще подивимось разом із вхідною мережею, як це відбувається, щоб накладався сигнал. Треба, щоб не відбувалося цієї розсинхронізації. І тоді при поверненні напруги з мережі, відразу, наприклад, у нас напруга повернулася, то у нас не буде ніякої зустрічної напруги в цьому випадку. Так, режим UPS подав вхідну мережу зеленим кольором, а жовтим із інвертора. Зараз відбудеться синхронізація синусоїд. І під час відключення в ідеалі інвертор, бачили, переключення було, в ідеалі інвертор має генерувати синусоїду, продовжувати в тому ж такті, як було до відключення. Тому зараз порівняємо в режимі UPS. Так, йде заряд акумулятора, відключаю мережу. Все добре, він генерує в тому ж такті. Лише з часом відбувається розсинхронізація. За цей час вже релюшки вхідні мають точно відключитись і не подати напругу в іншому такті. Все добре. Давайте ще раз. Подав напругу, відбулася синхронізація. Відключаю напругу. Синхронізація продовжує. Ну, перший час синхронізація точно відбувалася коректно, а далі вже синусоїди розходяться. Це нормально. Змінюю на режим APL. Подаю вхідну мережу. Інвертор синхронізувався. І відключаю вхідну мережу. Також з самого початку продовжує генерацію синусу з того моменту, де
де пропала наша мережа. Ну, а потім відбувається розсинхронізація. Наче також все коректно. Так, зараз спробую заряд від генератора. Режим UPS спочатку виставляю. От в режимі UPS він буде погано синхронізуватись до частоти. От бачимо, як у генератора частота нестабільна, плаває відносно інвертора. Ну, зараз синхронізація по частоті інвертора встановлена по тому каналу, але все одно видно, що вони не однакові. 50 Гц і там частота приблизно. Подаю живлення на інвертор від генератора. Зараз осцилограф тримає зелений сигнал генератора, а сигнал інвертора вже плаває. І відповідно подивимося, як інвертор буде свою синусоїду намагатись підлаштувати під частоту генератора, під синусоїду. Подаю живлення. Бачимо, інвертор намагається підтягнути, вловить, але не вдається. І значок індикатор живлення моргає на інверторі. Він не може синхронізуватися, і тому в режимі UPS не буде працювати, ну, напевно, ніяк. Можливо, деякі генератори будуть, але от частота, бачимо, гуляє, не дуже стабільно в генератора, і він не може її вловити. Режим APL вмикаю без навантаження додаткового. В режимі APL підхватив. Частота погана, і інвертор її трошки спотворює, ну, але підхватив. Так, зараз має піти. Пішов заряд 10 А струм. В режимі APL тримає. А в UPS не хотів підхвачувати. Добре, значить, все в принципі, як і на інверторі PowerMer, буде відбувати заряд від генератора без проблем. Давайте дамо струм заряду 30 А. Частота спотворюється, але заряджає. Добре, відключаю живлення. Подаю напругу на сонячний вхід. Бачимо 305 вольт. Почався заряд акумулятора. З сонячного входу ледь перекриває споживання інвертора, все одно струм йде з акумулятора. Зараз обмеження йде через лампочку. Мережа 220 вольт випрямляється і подається на сонячний вхід з обмеженням по струму. Потужність бачимо сонячного входу 30 Вт. MPPT контролер бере. Намагається тримати на достатньо великому рівні напругу, тому що просаджуючи, потужність буде зменшуватись. Ну і взагалі його номінальна робоча напруга 240 вольт, тому на ній він в більшості випадків буде намагатись працювати. Бачимо напругу. 300 вольт. Взяв роботу. Зараз видно, вже йде заряд повноцінний акумулятора. Включились вентилятори. MPPT підбирає точку і потрошку збільшує струм заряду. Напругу сильно не просаджує. Струм це зараз відображається саме батареї 9 А на інверторі. А струм по сонячному входу я, чесно кажучи, не бачу. Бачу 230 Вт. Якщо врахувати 240 вольт, то струм близько 1 А по сонячному входу. Але його не бачу фактично. Лише струм батареї є. Потужність сонячного входу 219 Вт, 220 Вт. І все. Струм лише по батареї. Через те, що енергія подається через TEN, обмеження потужності, то не вистачає, щоб
струм заряду акумулятора був 10 А. Мінімальну напругу MPPT контролера зараз не можу перевірити, немає чим подати вольт 60. Але, думаю, має працювати. Просто що при 50 вольтах інвертор не досягне максимальної потужності. І при 100 вольтах також. Для максимальної потужності 3 кВт потрібно напругу 240 вольт хоча б. Про це якраз і вказує шильдик, що при 240 вольтах буде забезпечена повна потужність. І якщо брати 240 вольт на 12 А приблизно буде 3000 Вт. Я думаю, що інвертор буде обмежувати струм сонячного входу на межі близько 12-13 А. І відповідно подавши 50 вольт напругу чи 60, можна буде отримати там Вт 800, максимум 600-800 Вт. Тому орієнтуйтесь на цю номінальну напругу або й більше навіть. 300 вольт чи 350, 240 – це мінімальна така напруга, при якій інвертор досягне потужності 3000 Вт. Діод, як ми бачили, на MPPT контролер встановлений на 20 А, транзистор на 60 А, якщо не помиляюсь. Тому струм в 12 А чи 13 для інвертора без проблем. Він його зможе довгочасно тримати. Напевно, по цьому інвертору все, що хотів показав. Нагадаю, у інвертора є режим підмішування енергії, він може брати сонячну енергію як основну, і якщо не вистачає сонячної, добирати із мережі. І також може брати сонячну як основну і добирати з акумулятора, якщо мережа відключена взагалі. В цьому функція підмішування. Як на мене, такий цікавий інвертор за $160 має право на життя і загалом можу рекомендувати для покупки. Дякую всім за перегляд і гарного дня!